Я твой отец. Истина муравьев. Сьогодні ми зробимо формікарі у стилі планети або зірки смерті. Насипаємо трохи гіпсу, наливаємо трохи води і розпочинаємо розробку гнізда для мурах. Активно розмішуємо гіпс і заливаємо у форму. У канцелярському магазині купив пластикову кулю і вирішив зробити гніздо для мура. Такого формікарію ви ще точно не бачили. І так наші форми із гіпсом уже сохнуть на сонці, залишилось почекати. Самий творчий та цікавіший етап – це ковиряти гнізда для мурах. Зроблю одну велику капсулу для мурах. Це буде неймовірно виглядати, як у фільмі Star Wars. Ніби зірка смерті. Тільки подивіться, як неймовірно виглядає ця літаюча мурашина ферма. Як захоплююче буде спостерігати оці літаючі планети. Налив трохи сиропу і мурахи почали вивчати новий об'єкт на їхній території. Такої мурашиної ферми на просторах Ютубу я ще не бачу. Також я хочу ще підключити підсвітку в це гніздо. І посадити якісь рослини, щоб все виглядало ще цікавіше. Тепер залишилось чекати, поки мурахи переселяться в літаючі мурашники. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Напиши свій неймовірний коментар. Нехай прибуде до вас матка. Всім до побачення.